Україна. Новини на відкритому. З вами у студії Вікторія Вахрушина. Сильна, незалежна і така незламна наша Україна. Такою зараз її бачить весь світ і вболіває за нашу перемогу. І ми переможемо і відбудуємо Україну. А ще помстимося за кожну краплю пролитої крові і не пробачимо це ворогам. Ми на крок ближче до перемоги. Подробиці далі у випуску. Обстежили понад 16 гектарів території та знищили більш ніж 400 боєприпасів. Сапери продовжують розмінування Криворіжжя. Практично на фініші. На Дніпропетровщині завершують ремонтувати дорогу життя, якою евакуюють людей з гарячих регіонів, везуть поранених та доставляють гуманітарку на Харківщину. Перше, друге та десерти. У Дніпрі зірки кулінарного шоу готують для переселенців із ЗСУ. Заселилися в будиночок і чекають на поповнення в родині. У Кам'янському пара лебедів обживає плавучу квартиру, яку змайстрували місцеві мешканці. І про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині ситуація стабільна. Працюють підприємства критичної інфраструктури, у магазинах є продукти, а в аптеках – необхідні ліки. Кордони області під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Але ворог продовжує випробовувати нас тривогами та обстрілює прикордонні території з далекобійної зброї. Зокрема, практично під щоденним прицілом рашистів – Зеленодольська, Широківська та Апостолівська громади. Артилерія та міномети ворога гатять по житлових будинках та цивільній інфраструктурі. 25 травня орки зі ствольної артилерії вдарили по Великій Костромці. Снаряди потрапили на територію дитсадка та церкви. Є руйнування приватних осель. Обстріляв ворог і село Мар'їнське. Там пошкоджено житловий будинок. Зачепило також газопровід. У ніч на 26 травня в Апостолівській громаді окупанти з артилерії поцілили в поля. І у вогоні, в воду і під обстрілами. На Криворіжжі піротехніки активно знищують нерозірвані ворожі боєприпаси. Прилітають вони з Херсонщини, часто густо на поля. І кожне поле, кажуть сапери, на яке впало це добро, стає мінним. Нерідко доводиться працювати і під звуки російської артилерії. Як це бачили наші журналісти. Огонь! Ось таких вибухів лише цього тижня Криворіжжя чуло понад 400 разів. Кожен розрив – це ліквідований ворожий боєприпас. Знищуємо в полях, в населених пунктах невибухнувши боєприпаси або касетні боєприпаси. Сапери розміновують території, що всіяні касетними боєприпасами з перших днів Великої війни. Найбільше російських подарунків отримала Зеленодольська громада, адже знаходиться вона впритул до лінії фронту. Працюють сапери групами. Спочатку розділяються. Одні шукають, інші знищують. Група для пошуку пильно оглядає ділянку і маркує знайдені боєприпаси. Група знищення ж підриває все промарковане. Після цього сапери ще раз все оглядають. На даному етапі було проведення знищення невибухнувших боєприпасів, також касетних боєприпасів від систем залпового вогню «Ураган». Взагалом дуже багато невибухнувших боєприпасів знаходиться на територіях Криворізького району, а саме де проходить лінія зіткнення з противником. Це вже не перший підрив, ми вже не рахуємо, так скажемо. Поля Криворіжжя засіяні касетними боєприпасами. Вони заборонені у всьому світі, бо дуже небезпечні. Та рашистам на це байдуже. Опасність цих боєприпасів заключається в тому, що вони десь процентів їх 10-15 не зарабатують з одного вистрілу. Вот. А їх в одному вистрілі більше 600 єдиниць. Кожне поле, де вони упали, воно як мінне поле. Ці касети лежать і чекають, поки к ним хтось підійде, їх візьме і почне їх шевелити. І вони зарабатують. Нерідко під час розмінування території саперів обстрілює ворожа артилерія. Та навіть незважаючи на це, вони продовжують монотонно працювати. Як кажуть, сапери поспіху не люблять. Які найближче до лінії фронту, то там дійсно небезпечно, тому що туди постійно приходить. Помимо касетних ще й приходять артилерійські і різного виду далекобійна зброя, які також
прилітають, не розриваються, їх знаходять, повідомляють, вони їх також знешкоджують. За останній тиждень сапери обстежили понад 16 гектарів земель Криворіжжя. У місцях роботи піротехнічних груп всі вибухи контрольовані та не несуть загрози населенню. Ми поля всі почистили, але 100% гарантії, що ми все зібрали, побачили її, немає. Якщо десь щось... Это кто-то увидит что-то незнакомое, и не надо испытывать удачу. Сходу звоните в полицию, в военную администрацию, в МЧС, мы приедем и свою работу доделаем. Брати до рук незнайомі предмети категорично заборонено, як і намагатись знищити їх самотужки. Довіряйте роботу фахівцям. Вони з початку збройного вторгнення Росії лише на Дніпропетровщині знищили 2,5 тисячі ворожих снарядів. Лада Донець, Віталій Павленко, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 300 тисяч українців вже поділилися інформацією про пересування техніки окупантів у чат-боті «Є ворог». Програма вже декілька місяців допомагає робити смерть рашистам. Допомогти палити техніку орків і самих росіян можна в 4 кроки. У чат-боті «Є ворог» додайте декілька фото або відео про пересування військ агресора. Вкажіть геолокацію та напрямок руху загарбників. Опишіть те, що ви бачите. А якщо немає можливості зробити фото чи відео, надішліть заявку з детальним текстовим описом. При цьому в Мінцифрі рекомендують не забувати і про власну безпеку. Тому після відправки даних до «Є-ворога» очистіть історію листування, а також видаліть фото та відео техніки окупантів. Скажи правду. Мін'юст створив портал для тих, хто постраждав від окупантів. Платформа допоможе покарати росіян за їхні злочини. Вона для ефективного збирання та оброблення інформації про порушення прав людини російськими окупантами. Мета – притягнути РФ до відповідальності у Європейському суді. Кожен, хто постраждав від рашистів, може подати заявку та розповісти власну правду, яку почує весь світ. Аби це зробити, потрібно перейти на сайт, заповнити просту форму з інформацією про злочин, свідків та жертв і додати медіадокази. Або ж з усіма деталями розказати про те, що людина пережила. Перше, друге та десерти. У Дніпрі зірки кулінарного шоу готують до 1000 порцій обідів для бійців і переселенців. Продукти для приготування шукають разом із волонтерами, а працюють без вихідних. Як їм це вдається і чим тішать українців, наші журналісти розкажуть. На кухні усе кипить, шкварчить та ріжеться. Одні тут готують кашу. Стараємося зробити дуже вкусно. Варіантів продуктів. Все, що є, все готове. Дехто робить суп із сочевицею. Додаємо різноманітні приправи та спеції, вершкове масло. І найголовніше – це любов до страви, щоб це було смачно. Тоді, як в іншому кутку, на шматочки рубають м'ясо. На день у такий спосіб м'яса обробляють до 80 кілограмів. З нього готують щось на кшталт тушонки, каже кухар Іван. Продукти для неї так само, як і для інших страв, кулінари шукають самі. По знайомству, хтось десь щось допоможе. І ось такими путями ми почали виходити на поставщиків м'яса, які раз в тиждень можуть привозити. Хтось ще чимось допоможе. Допомагають на кухні і волонтери. Це жителі Дніпра та переселенці. Вони на заготовках. Приходимо, коли можемо. І скільки часу треба. Тут професіоналів нема. Приходимо, тому що треба нашим воїнам, треба нашим дітям, нашим любим жінкам, чоловікам, солдатам і всім-всім. Як пакують обіди, нам показує пані Тетяна. Вона відповідальна за видачу готових страв. Розповідає, наскільки важливий цей етап. Тут дуже важливо не просчитатися, не ошибитися, проконтролювати, щоб правильно насипали по грамовку того ж самого першого, того ж самого другого і в кінцевому ітогі, щоб кожен, хто до нас приїжджає, отримав свій заказ. Таку роботу на кухні організував шеф-кухар Леонід Малюга. До початку російського вторгнення він збирався відкривати свій ресторан. Та коли плани змінила війна, вирішив допомагати українцям. І попри все, готувати. У кожного з'явилось відчуття і бажання, що він потрібен, він має щось зробити. Ми щодня сюди приходимо, зранку і до пізньої ночі, ну скільки потрібно, стільки ми туди знаходимося. Тому що, ну які можуть бути вихідні, якщо люди, які боронять або постраждали від війни, ну
вони набагато більше віддають енергії, набагато більше зусиль. Тому це мінімум, що ми можемо робити. І робитимуть свою справу, кажуть кухарі, до перемоги України. А вона, переконані, точно буде незабаром. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». За чи проти? В Україні стартувало опитування про обіг вогнепальної зброї. Висловити свою думку можна у застосунку «Дія» у розділі «Послуги». Опитування запустили Мінцифри разом із Міністерством внутрішніх справ. Українцям пропонують три варіанти відповіді – для спеціальних потреб, для особистого захисту або «Я проти». У Мінцифри наголосили, опитування триватиме 7 днів. Взяти участь у ньому можуть усі, кому виповнилося 18 років. Кабмін дозволив виїзд за межі України чоловіків призовного віку. Під час війни можуть перетинати кордон декілька категорій. Зокрема, йдеться про водіїв, які перевозять медичні вантажі, гуманітарку для потреб ЗСУ та населення України. Вони мають право безперервно перебувати за кордоном не більше 30 днів. Також дозволяється проїзд через кордон далекобійникам на фурах, які мають ліцензії. Для них термін перебування за межами держави – максимум 45 днів. Виїжджати зможуть і працівники «Укрзалізниці», щоб забезпечувати безперебійну роботу залізничного транспорту. Максимально на 6 місяців. Щодо спортсменів, пропуск за кордон мають представники національних збірних України незалежно від виду спорту. Максимальна тривалість їхньої подорожі – місяць. Ці правила розповсюджуються також на тренерів та суддів. Дорога життя. На Дніпропетровщині завершують ремонтувати ділянку автошляху Мерефа – Лозова – Павлоград. Її назва не випадкова. Саме цією магістраллю евакуюють людей з гарячих регіонів, везуть поранених та доставляють гуманітарну допомогу на Харківщину. Наразі ремонтні роботи вже на фінішній прямій. Якість покриття перевіряє спеціальна лабораторія. Відбирає зразки асфальту, досліджує склад та товщину. А ще середню щільність та насиченість вологою. Усе для того, аби нові дороги були в ідеальному стані. Загалом цьогоріч на Дніпропетровщині вже відремонтували понад 300 тисяч квадратних метрів державних та місцевих доріг. На зараз ліквідується ямкомість, так, це фрезерування холодне, потім це обезпилування, підґрунтування бітумною емульсією та влаштування шару асфальтобетонної суміші. Узбіччя облаштовується тільки на ділянках, де виконувались роботи з аварійного ремонту, тобто це великі ділянки, які були непригодні для проїзду. На цих ділянках так ми облаштовуємо узбіччя, повністю зняли шар покриття, замінили замочений шар основи та влаштували новий шар з ЧПС та асфальтобетонний. Ми планували в цьому році зробити різними видами ремонту, це і капітальний ремонт, і поточно-середній, майже 500 кілометрів доріг відремонтувати. Але, на жаль, військові дії внесли суттєві коригування в наші існуючі проєкти. Тому сьогодні ми вимушено виконуємо тільки поточно-дрімті, тобто ямковий ремонт. Це де у нас руйнування доріг, тобто руйнування внаслідок експлуатації. Підріс на 5 гривень. Станом на 26 травня у деяких обмінниках курс долара 38-39 гривень. Тоді, як ще два тижні тому, зелений коштував 34 гривні. Скасування держрегулювання, ажіотаж українців та активізація валютних спекулянтів економісти називають основними причинами здорожчання валюти. Та додають, попри це долар може стабілізуватись. Про це відкрито розповів економічний експерт Михайло Крапивко. Реально впливає баланс валюти. Да, у нас меньше поступает валюты от экспорта, у нас нету валюты от продажи зерна, у нас нету валюты или уменьшилась валюта от продажи металла, от многих экспортных операций у нас уменьшилось поступление. При этом у нас в одной части уменьшилось уход валюты, это импорт бытовой техники, там, автомобили и так далее. С другой стороны, у нас увеличился уход валюты на импорт военного снаряжения. И у нас увеличился приход валюты от международной экономической помощи.
Міняється антехсистеми, мережу, електропостачання, ліфти та м'яку покрівлю. ОСББ Дніпра втілюють проєкти співфінансування. Завдяки їм мешканці багатоповерхівок можуть ремонтувати місця загального користування. І незважаючи на війну, роботи не зупиняються. Так будинок на проспекті Слобожанському, 73, якому більш як півстоліття, давно потребував реконструкції електромереж. Щоб привести їх до ладу, місцеві мешканці самі зібрали частину грошей. Решту їм виділили з міського бюджету. Мы решили подавать документы на софинансирование, чтобы устранить такую одну из главных, наверное, проблем. У нас проблема с электрикой, потому что несколько раз протекала крыша в свое время и были замыкания, то есть выгорала где-то даже электрика. Дом у нас одноподъездный, но он равен двум подъездам, потому что у нас 8 квартир на площадке. Сделали нам... Начали работать в апреле, в начале апреля. К концу апреля все сдали. Работы мы удовлетворены. Все очень эстетично, в общем-то, быстро, чисто, нормально. Сумарно було замінено там стояків в даному будинку. І ми бачимо, що об'єднання в цілому, хоч і тяжко переживає такі часи, оскільки зменшилися надходження за квартплату. Разом з тим ми бачимо, що відсоток об'єднань старається накопичувати і проводити участь там у співфінансуванні. Ми завжди йдемо на зустріч таким об'єднанням. Ремонтують у Дніпрі і зовнішнє освітлення. Зокрема, комунальники завершили відновлення лінії на проспекті Нігояна на ділянці від вулиці Маяковського до трамвайного депо. Там поміняли світильники, встановили кронштейни та протягнули дроти. Роботи виконали за проєктом «Безпечний шлях» на житломасив «Західний». Його розпочали ще торік. Місцеві радіють. Кажуть, раніше у темний час доби ходити цим проспектом було лячно. Було тут дуже погане освітлення. Но приятно, что несмотря на боевые действия в стране, работы ведутся. Освещение на данный момент на высшем уровне, поэтому до комендантского часа возвращаться домой теперь совсем не страшно. На данном відрізку було демонтовано 96 світильників, змонтовано 114, були демонтовані 82 кронштейни та встановлені 93. Призвели демонтаж мереж 1400 метрів і змонтовано 3 км 200 метрів нового ізольованого самонесучого проводу. Шини, ретроавто та інтерактивні ігри. У Дніпрі вперше від початку російського вторгнення запрацював музей «Машина часу». Однак у колективі, кажуть, байдики не били. Займалися волонтерством, допомагали військовим і переселенцям. А ще встигли зібрати нову експозицію «Я шина». Про що вона і чи подобається відвідувачам, дивіться в наступному сюжеті. Така кнопочка, видите, говорю. Директор музею показує нову виставку, яку зібрали за час повномасштабної війни Росії в Україні. Тут і інтерактивна гра з підбором шин. Тот, хто знаходиться на цьому стенді, має знайти резину для сніжної погоди. І розповідь про історичних постатей. Стенд, який ви зараз бачите, він оформлений двома людьми, які ізначально заложили производство колес в мировому масштабі. А ще трохи про транспорт, теж з минулого. Це був автобусний маршрут 45-й, у нього була кінцева остановка Касіора, Дніпрошина. А для тих, хто вирішив копнути глибше, ще й шина у подрібненому виді. Ось це іменно в те, що можна переробити покришки, якщо вони не підлежать встановленню. Таку експозицію, розповідає директор музею, зібрали не випадково, бо шини не менш важливі від машин. Автомобіль без колес їздити не може. В совєтське время це було взагалі дефіцитом. Тобто там колесо можна було продати за четверть стоїмості автомобіля. Але автомобілі теж знову серед експонатів. Хоча ще від початку вторгнення їх прикрили килимами та спеціальними чохлами. Предполагаємо, що якщо буде зривна хвиля і пожар, то цей чехол має спасти наш експонат. А нині подивитися на експонати вже прийшли перші відвідувачі. Це родина переселенців з Луганщини. Гуляють Дніпром у спробах хоч на мить забутися від пережитих жахіть. Для дітей хотілося знайти щось цікаве. І от старша дочка просто знайшла цей музей. Ми вчора прийшли, але, к сожалению, був закритий. І ми вирішили прийти сьогодні, подивитися на ті речі, які були коли-то. Прийшли і не пошкодували. Меншенький від ретро-речей в захваті. Та й сестрі сподобалось. Автомобілі, мотоцикли. Побачив. Світлофори. Такого я ще не бачила. Дуже крутий музей. А
працюватиме музей тепер щотижня з четверга по неділю з 10 до 18. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Затишну хатинку для пари лебедів змайстрували жителі Кам'янського. Плавучий будиночок встановили поблизу водойми в одному з районів міста. Місце обрали не випадково. Лебід та лебідка облюбували його ще декілька років тому. І з приходом тепла місцеві рибалки часто помічали їхній дует. Вечеретя птахи побудували гніздо і готуються до поповнення в родині. Затишні апартаменти зробили з любов'ю, кажуть місцеві. У будиночку, запевняють кам'янчани, лебедям буде комфортно. Будиночок дуже грамотно зроблений, він просмолений, там знизу пластикові труби для плавучості, ще пінопласт знизу заложений. Все пропитано пінотексом, не буде гніти нічого, довголітній у нас домічок. Перша, по ідеї, у нас в місті така ініціатива за підтримку жителів наших, щоб зберегти нашу екологію, взагалі птиць. Срібло на міжнародних легкоатлетичних змаганнях виборов дніпрянин Олександр Онуфрієв. Турнір «Мотонет Гранд Прікс» відбувся 25 травня у фінському місті Лахті. У стрибках із жердиною український легкоатлет з другої спроби підкорив позначку у 5 метрів 47 сантиметрів і таким чином поліпшив особистий рекорд на 3 сантиметри. Зазначимо, торік Олександр Онуфрієв отримав бронзу юніорського чемпіонату Європи. 31 рік із дня відновлення незалежності Грузії. Грузини, як і українці, непокірні, сміливі та віддані своїй землі. Нас об'єднує не тільки багата історія, культура і традиції, а й однакові цілі. Телеканал «Відкритий» вітає всіх грузинів із Днем Незалежності, який 26 травня. Про дружбу двох народів та боротьбу проти спільного ворога – наш наступний сюжет. Грузький корабль, іди на окупанти! Уважаемые, давайте без полиции, у нас топливо заканчивается. Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать... Весла! Пошли вы, слава героям! Слава Украине! Героям слава! Ось це відео вдало описує дружбу між двома народами. В українців та грузинів спільного багато. Один і ворог. У далекому 1993-му, коли Росія окупувала Абхазську автономію, дім на той час 21-річного Мамуки Кардави зруйнували. І він, як і сотні тисяч інших етнічних грузинів, назавжди покинув свою батьківщину. Нам сказали, що типа це ненадовго. Ребята, ви з'їдете просто в сусідній район, переїдете там через мост Інгурі, там була границя адміністративна, і от через цю адміністративну границю ви прийдете. Дня три. И через три дня вы вернетесь. Это было в 93-м году. И вот до сих пор возвращаемся. Сначала была ненависть, как бы, понимаете? За что? Мы ничего такого не делали. Нам придумали всякое, что мы, ну, типа, кого-то унижаем, кого-то оскорбляем, кому-то что-то не даем. Свою незалежність Грузія проголосила ще 1918-го. Однак через 4 роки їй довелось примусово війти до складу СРСР. Відродилась вільна грузинська земля лише після його розпаду у 1991-му. Тоді на референдумі понад 98% виборців проголосували за незалежність Грузії. Однак вкотре на територію вільної країни зазіхнула зухвала сусідка – Росія. Спочатку на Абхазію у 90-х, потім на Південну Осетію у 2008-му, а тепер ще раз і на Україну, яка для багатьох грузинів стала другою батьківщиною. Свій біль виплескує у пісні Таміла Гваджаїа. Колись вона переживала те, що й нині всі українці. Слава Україні та героям присвячується всім, хто боронить рідну їй українську землю. Коли я виконувала, все час мені настільки больно було. Це, во-первых. Во-вторых, це був крик душі. И несколько раз мы прерывали запись, что видеоклип, потому что хотелось плакать. Разом з Україною сьогодні відомі грузинські актори, спортсмени, політики та співаки. Піснею «Ой, у лузі червона калина» підтримують українців брати-грузини. Однак не одними піснями. Зараз тисячі грузинських добровольців воюють за свободу України. Кажуть, як українці не кидали Грузію у біді ні у 90-х, ні у 2000-х, так тепер і грузини допомагають Україні. У вашій країні зараз вирішується вопрос всього світу. Це другий Гітлер. Ми з цим пора закінчувати.
Просто в свое время Европа не поняла, что происходило в Грузии. Не поняла, что происходило в Приднестровье. Ну, это было начало. Но сейчас весь мир увидел, кто такие русские, и что делает эта страна, и что делает лично Путин. Наразі Дніпро – друга домівка для понад 300 грузинів. Мы можем гордиться тем, что и украинский, и грузинский народ, и тем, что у нас есть идентичность к стремлению к свободе. Это самое главное и самое важное, то, что нас объединяет. Раз мы так объединены, мы так дружны, я думаю, что в скором времени у нас будет победа, мы будем праздновать день, то, что мы победили врага, Российскую Федерацию, агрессора, и день независимости Украины. Слава Украине та героям! Як разом сьогодні святкуємо День Незалежності Грузії, так незабаром відзначимо і спільну перемогу. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Як кажуть грузини, що погано пройшло, те погано йде. Сподіваємося, так буде і з російськими освободітелями вже зовсім скоро. А нашу перемогу, сподіваємось, гучно відзначимо всім світом. Ну а поки продовжуємо боронити кордони своєї батьківщини на всіх фронтах, заспокоюватись Арестовичем, і точно знаємо, що вже одного літнього дня цього року ми поїдемо на море до нашого Криму. Слава Україні! Смерть ворогам! Thank you.